Ми вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейського міста». Це програма «Київ Лайв». Про все найголовніше, що відбувається у столиці та в Україні, будемо говорити вже за мить. Ми починаємо. Голодомор, помста за свободу. Чому ніколи не варто забувати про цю криваву рану в історії України? Український фільтр для російських артистів. Служба безпеки визначатиме, хто з виконавців має право виступати на нашій території. Якими подіями запам'яталася субота 25 листопада? Про це піде мова вже за лічені хвилини, а просто зараз мій колега Олекса Кіпкало з найсвіжішою добіркою новин. Зустрічайте, Олексо, тобі слово. Дякую тобі, Владе. Ну і, звісно, сьогоднішня головна тема. В Україні відзначають 85-ті роковини початку Великого Голодомору 1932-33 років. За різними оцінками, радянський режим під орудою Сталіна голодом замордував від 4 до 7 мільйонів українців. За даними останніх досліджень Інституту демографії, так звана надлишкова смертність, тобто та, що перевищувала природну, в Україні у ці роки становила 3 мільйони 900 тисяч людей. Аби вшанувати полеглих, до меморіалу жертв Голодомору у столиці відранку сходилися люди. Вони несли свічки та лампадки, колоски та калину, як символ втраченого цвіту української нації. Адже в часи голоду помирали насамперед діти. По обіді біля меморіалу відбулася поминальна панахида, яку відправив патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Після того була хвилина мовчання, а далі взяв слово президент Петро Порошенко. Він запевнив обов'язок нинішньої влади не дати згаснути пам'яті про Голодомор і передати її наступним поколінням українців. Не визнавати Голодомор так само аморально, як і заперечувати Холокост. І я думаю, настав час і нам самим ухвалити закон про відповідальність за невизнання цих двох безпрецедентно жахливих трагедій. Прийшли вшанувати пам'ять цим померлим, всім страждальцям, і діткам, і дорослим. І я прийшла сюди з метою, аби дитина побачила і знала свою історію, аби вона знала, який дорогий кусок хліба, який вона має зараз. Але злочини Кремля тривають. Від опівночі російсько-окупаційні війська 6 разів порушили перемир'я у зоні АТО. На Луганському напрямку ворог вів обстріли наших оборонних пунктів на Світлодарській дузі. Бойовики кілька разів обстрілювали наші позиції зі 120-мм мінометів та гранатометів поблизу Травневого, а біля Луганського – з озброєння БМП. На Донецькому напрямку загарбники з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї били по оборонцях Водяного. Впродовж кількох годин ворог з піхотного озброєння вів вогонь біля Верхньоторецького. Там працювали і снайпери противника. Якщо ворог вирішить сунути далі українськими землями, у нього на шляху стануть бійці територіальної оборони. Для них розпочались дводенні всеукраїнські навчання у передмісті Києва. Такі з'єднання формуються як з військовозобов'язаних, так і представників громадського резерву, які з різних причин не можуть бути мобілізовані. Під час навчань вони виконують військові завдання та випробують себе і в обороні, і в наступі. Є організація, яка проводить випробування обладнання, про яке не повинен знати противник. Відповідно, потрібно забезпечити його охорону, встановлення і супроводжувати фахівців, які будуть випробувати його на досить великій території. Хлопці вийшли хто вчора, хто сьогодні зранку, вони ведуть спостереження. Сьогодні в 7-й ранку я вже отримую рапорти та доклади по пересуванню сил противника. З настанням сутінків ми постараємося виконати завдання по захопленню. Далі вночі ми по розвіданих об'єктах проведемо штурм. Ресурсів, треба відверто казати, для оборони у нас обмаль. І переважна частина цих ресурсів йде в діючу армію. Ми це розуміємо і тому готові самі власними силами тренуватися, навчатися і бути готовими обороняти свою країну.
Кілька годин тому під Києвом на 79-му кілометрі Житомирської траси перекинулася фура, повністю перегородивши проїжджу частину для руху в одному напрямку. Про це повідомляє сайт ДТП «Київ.UA». Фура перекинулася поперек дороги, врізалася у відбійник. Постраждав водій. Автомобільний рух відбувався лише на одному боці траси, йдеться у повідомленні. Місто відновлює будівлю кінотеатру імені Гагаріна на вулиці Щусєва, 5. Цьогоріч на проєктні роботи виділили 1 000 000 гривень. За словами заступника голови КМДА Олександра Спасибка, кількість поверхів будівлі збільшать до 5 за рахунок надбудови адміністративно-офісної частини. Там розмістять сучасні теле- та радіостудії, а також редакції муніципальних медіа, телеканалу «Київ», радіостанції «Голос Києва» та газети «Вечірній Київ». Окрім того, будівля збереже історичну функцію кінотеатру. На першому поверсі розмістяться 2 кінозали з сучасним обладнанням, просторим фоє та безбар'єрним доступом. До інших тем. Дикий буревітер у звичайній київській висотці. На ДВРЗ хижий птах кілька разів прилітає в одну і ту саму квартиру, щоб поїсти і поспілкуватись. Родину, яку полюбив крилатий, знайшов Богдан Бур'яненко. 3 роки дружби – це буревітер, частий гість у квартирі пані Наталії. Вперше він прилетів в листопаді 2014-го. Спочатку довго сидів за вікном і зовсім не лякався людей, тож жінка вирішила відкрити квартирку і познайомитись. Вона так раз-раз-раз і зайшла в дім, ну, видно, замерзла. І мало того, що вдома восторга у всіх дітей було тут, а ми ще завтракали, всі в школу збиралися, на столі стояла колбаска. І вона з цією колбаскою прям перелетіла на стіл, схватила кусочок і перелетіла обратно на подоконник. І ми просто були в шокі. Пташку назвали Пуся, адже російською буревітер – пустільга. До речі, частіше вона прилітає, коли стає прохолодно. Залітає до людей не лише поїсти. Зимою вона прилітала часто, по кілька разів в день. И много кушала, и много сидела, просто смотрела в окно, не хотела улетать. Заскучает и начинает по всем шкафчикам, по телевизору, по дверям. Вот, ну, только в этой в одной комнате. На пол может слезть, чуть-чуть побыть. Если ей вот сюда салфетку поставить, она ее пугается. Орнітологи припускають, Пуся могла жити у людей ще пташеням. Потім або сама вилетіла, або ж її випустили. А нині хоч і живе в природі, інстинкти залишились. Вона людей не боїться, приймає поживу від них. І тому себе не заставляє полювати. В природі як? Закон збереження енергії. Тобто, якщо їжа є дармова, то не треба витрачати сил. Буревітер – птах хижий, належить до родини соколових. У природі зазвичай харчується дрібними гризунами та пернатими. Найбільше йому смакують горобці та голуби. Якщо такий птах залітає до людей, то ковбасою, сосисками чи салом годувати категорично не можна. Найкраще – це мишка або дубові курчата. Більш такий запасний варіант – це ялове серце. Воно більш пісне таке. Самий гірший випадок – це курятина, серце або грудинка. Ці хижі птахи в наших широтах перелітні. В Україні зимують хіба на півдні. Та навіть якщо буревітер залишиться в межах Києва, зиму він переживе. Як не знайде сам поживи, отримує її від людей. Богдан Бреко, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». І Київ визнано найзеленішим європейським містом серед мегаполісів з населенням понад 2 мільйони людей. Міський дослідник Філіп Гартнер створив рейтинг європейських міст за кількістю зелених зон у середмісті. Для цього він використовував космічні знімки. Для аналізу обирав площу діаметром 8 кілометрів від офіційного середмістя. Гартнер досліджував зйомки з супутника 43 європейських міст. Київ переміг у категорії мегаполісів з населенням понад 2 мільйони осіб. Іншими переможцями рейтингу стали Сараєво, Вадуц, Любляна, Берн, Андорра, Лавелья. Однак ці міста набагато менші за українську столицю. Останнє місце рейтингу посіли грецькі Афіни. Кілька слів про спорт. Чоловіча збірна України з баскетболу з перемоги стартувала у кваліфікації Чемпіонату світу. У Норчепінгу підопічні Євгена Мурзіна здолали збірну Швеції 84-76. Команди почали матч на високих швидкостях та діяли досить результативно. Снайперські якості виявили Лукашов і Гладир. Завдяки влучним киткам здалеку і уважній грі у захисті українці змогли відірватися у рахунку. На велику перерву команди пішли за 19-очкової переваги
гостей. У третій чверті шведи, застосувавши пресинг, налагодили гру в захисті. Це дозволило їм скоротити відставання, але остання десятихвилинка знову пройшла під диктовку команди Мурзіна. Вже у неділю у Києві Україна проведе матч другого туру кваліфікації проти збірної Туреччини. У певний момент нам здалося, що після вдалого початку поєдинок буде легким для нас. Однак у шведських гравців знайшлися сили, аби повернутися в боротьбу. Добре, що перемогли. Ми добре почали зустріч та переконливо зіграли в першій половині, захопивши перевагу. На початку кваліфікаційної кампанії перемога надзвичайно важлива. Нам потрібно вже думати про наступний поєдинок проти Туреччини. Хокейний клуб «Донбас» обіграв Кременчук в останньому матчі першої половини регулярного чемпіонату. Початок центрального протистояння 20-го туру вийшов результативним. Вже на другій хвилині кидок Віталія Ляльки скоригував Олександр Костиков і вивів «Донбас» уперед. Через дві хвилини закинув вже сам Віталій Лялька. Тиск донеччан втілився у третій гол Івана Савченка. А за три хвилини до кінця першого періоду «Донбас» знову зусиллями Ляльки реалізував більшість. Кременчук діяв активніше в другому періоді, але шайбу закинули донеччани. Рахунок 5-0 встановив Вадим Мазур. Утім, вже в наступній атаці команда Олександра Савицького закинула шайбу престижу, відзначився Гліб Кривошапкін. Таким чином «Донбас» здобув 20-ту поспіль перемогу у чемпіонаті України і набрав 60 очок, а Кременчук залишився на третьому місці турнірної таблиці УХЛ. Ребята завжди хочуть виграти, несмотря на длительну серію побед. І тільки лише із-за цього, як сказати, та професіоналізму небольшого, мы стараемся продлить серию как можно дольше. Второй, третий период показал, что все-таки мы умеем играть и есть характер у нас. Ребята проснулись. Не могу сказать, что все. Есть ребята, которые ведут за собой. Единственное, что сегодня их оказалось недостаточно. Отже, на цю годину в мене все. Інформаційний підсумок дня підіб'ємо о 21-й годині. Я зараз повертаю слово своєму колезі Владиславу Красницькому. Владе, отже, прошу. Олексо, дякую тобі. Традиційно за свіжу добірку інформації. Дійсно, більше вже о 21-й. Ми ж будемо продовжувати. Отже, сьогодні в Україні вшановують пам'ять жертв Голодоморів. 85 років тому розпочався геноцид проти українського народу, котрий жодним чином не можна забути. Про кількість померлих 1932-33 років і досі сперечаються між собою історики і дослідники. Числа називають різні – від 3 до 10 мільйонів. Але точна цифра навряд чи колись стане відомою. Урок страху, який отримало тоді українське село, передавався від покоління в покоління. Страх, що той жахливий штучний голод може повторитися. Людям тоді вже було не до національної ідентичності, думали лише про те, як вціліти та прогодувати дітей. Особистостей, здатних до опору, винищили. Власне, про це і будемо говорити сьогодні з нашими поважними гостями. До нас сьогодні завітали Павло Мовчан, громадський діяч, поет, перекладач, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, голова Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, народний депутат України багатьох скликань. Доброго вечора. Вітаю. А також Петро Чернега, професор, доктор історичних наук. Мої шанування. Також хочу закликати телефонувати до нашої студії. Можете поставити свої запитання, висловити свої думки. Телефон незмінний 223-0971. Долучайтеся. Традиційно бачите його на своїх екранах. Панове, розпочнемо. Насамперед, чому важливо пам'ятати про голодомори, які відбувалися в Україні, і ось ця пам'ять, якою саме вона має бути? Тому що я пам'ятаю, коли мені мій покійний дідусь розповідав, що доводилося їсти, і коли за щастя було йому ще дитині вполювати їжака, це була трапеза не просто для сім'ї, збирали навіть і сусідів. Ось ці страшні події, їхня роль в історії України і пам'ять про ці події. Прошу, будь ласка. Пане Владиславе, невеличке уточнення. Воно не тільки для вас, а для всіх українців. Адже ми відзначаємо не лише 85-річчя, а й 95-річчя. Ми викреслюємо чомусь і виносимо за межі перший Голодомор, який мав місце 22-го року. І всі хроніки, і вся інформація, фотографії, звіти консулів, наприклад, італійська в Харкові, столиці України, і всіх інших стосувалося і 22-го року. 22-го року полягло не менше 2 мільйонів. Це так за приблизним. Якщо ми бачимо страшні бухенвальдівські в лапках, я беру, ті скелети тих дітей, які конали з голоду,
з рахітом, оті, що жахають по сьогодні, і вони вмонтовуються в 33-й рік, то я хочу нагадати, 22-й рік – це ще за життя великого вождя всіх народів і віків, який, власне, був разом із Львом Троцьким ініціатором. Ми чомусь і сьогодні президент зробив наголос, потім він поправився на Сталіну. Сталін – це той, хто використовував вже напрацьовані методології. Уже сформована ідеологія була за часів Владимира Ілліча Ульянова, Леніна. Це він запропонував. І якщо ви бували на якихось експозиціях, які присвячені цій страшній даті, то є дуже ціла низка блискучих коментарів, які здійснив і систематизував наш геніальний художник Микола Сергійович Сядристий. До речі, учора йому відкрили в Куп'янську громада місцева, йому пам'ятник поставила цьому геніальному художнику, який занурюється в мікросвіт. Але він так само занурився дуже глибоко в суть цієї ідеології, яка нав'язалася в Україні, яка нав'язувалася. Тому це перший штучний голодомор, другий, 32-33, і третій. Я є дитиною, яка пережила третій голодомор. Бо я знав, що таке стеблина, що таке калачики, що таке те зело, яке приростає з землі навесні, коли їсти дуже хочеться. Що таке лип'яники, коли мати посилала мене і мого старшого брата, якого вже немає, царство небесне, ми ходили із липи, збирали листя, обдирали, молоде. І вона робила, замішуючи, в нас була корова, рятівниця. Як робила на цьому кисляку, робила лип'яники, які ми їли замість хліба. Я пам'ятаю смак тієї перемерзлої картоплі, яку ми ходили по грядках і визбирували, що залишилося з минулого врожаю. З минулого. Вона була вже така, як зморщена, і там вже один крохмал був. І це була отрута. І мої ровесники через хату повмирали саме від цих млинців. Робили млинці з цього, смажили їх, на чому можна було, і їли. І оці млинці були смертоносні, бо крохмал, який перезимував, він стає отрутою. І оця отрута і цей смак в мене на губах, тому що коли я приніс ці млинці від сусідів і кажу, мамо, і для братів, і для сестер, мати вдарила, сказала, це ти габки взяв? А, і каже, покинь. А я кажу, ні, я їсти хочу. Каже, це смерть. Я чому зупиняюсь на цьому епізоді? Тому що сьогодні так сталося, що ми відзначаємо три голодомори. І коли мені кажуть, і в тому числі від вас, що в нас є сумніви щодо 3, 5 чи 10 мільйонів, сумарно українці втратили по перепису, який пройшов у 24-му році, який був зразу після революції, ми втратили до 11,5 мільйонів. До 11. Коли ми кажемо, що можливо 3, можливо 5. Ви маєте на увазі за 3 голодомори? 3 голодомори. Для мене це один, цей голодомор. Він тривав і далі. Можна сказати, на селі і далі. Бо що таке хрущовський хліб з кукурудзи? Коли ми вистоювали в черзі, я їздив в район, щоб забрати, я, сільська дитина, замість того, щоб принести засіку хліб, який ми мололи на жорнах, і їх розбивали, ходили по хатах, там, де були жорна, їх розбивали. Це все одна й та ж сила, комуністична, більшовицька сила. Вона нищила. І ми робили із снарядів такі крупорушки. Робили, прилаштовувалися для того, щоб домашнього вжитку, щоб їх змолоть. Це одна для мене, одна історія, яка тривала дуже довго, аж до фактично смерті Сталіна, і коли Хрущов, Булганін і Маренков, коли вже зрозуміли, що при такій політиці винародовлення буде масове, і Україна не вистоїть. Адже ми стояли фактично на порозі смерті національної. Даруйте, у нас дзвіночок є. Продовжимо, послухаємо зараз глядача. Доброго вечора. Прошу, будь ласка. Добрий вечір.
Ігор Степанович, Київ. Спочатку репліка. Пане Мовчан, я вас підтримую, розумію, але просив би емоції трошки збавити і історичні привести факти конкретні. А насчет, ви не зовсім правильно кажете, голод 21-го і 47-го років постійно згадують в нашій історії. Я не оправдую, звичайно, але разом з цим треба врахувати, що ці два голоди були після громадянської війни і після Другої світової війни. А тепер я просив би вас, я добре знаю, вже це відомо всім давно, що репресії 37-го почалися з відомої серпневої постанови і приказу, наказу НКВС 00447. А от які документи все-таки кажуть про голод 32-го року, 33-го? Чи є конкретні документи? Спасибі. І ще друге питання. Недавно я почув цікаву таку тезу, якоби Геббельс, відома особистість Третього Рейху, колись сказав, що Сталін – це маріонетка в руках Кагановича. Яка роль цієї історичної постаті Кагановича у голоді 32-33-го? Спасибі за конкретні відповіді. Почули вас. Дякуємо вам за дзвіночок. Панове, якщо ви не проти, розподілимо ці запитання на дві частини. На першу ви відповісте, а ви, пане Петре, я зараз даю відповідь коротку з приводу того, що 21-й це ще 22-й, це сумнівно. Несумнівно, місце мало, цей голод мав. Конкретно до України прив'язаний, там його ще підстібують до Поволжя. Але на Поволжі, наприклад, у Самарській області, в Саратовській області, жило дуже багато українців, переселенців давніх, ще до Столипінських. І він стосувався саме української зони розселення. Тепер, щодо 47-го. В 47-му році війна закінчилася, вродило. Ви ж пригадуєте, як все вивезли з комор. І коли в Одесі вантажили українське зерно для Європи, так само, як у 33-му, вивозили до Сполучених Штатів. Шановний пане Ігоре, я вам нагадую, до Сполучених Штатів Америки за домовленості, через торксіни, через різні процедури, все було і золото забране, все цінності забрано, і було збіжжя забране. І воно повезло туди. В трюмах американських пароплавів воно все зацвіло. Його висипали під Нью-Йорком в цих портах. Висипали. Просто воно нікудишнє було. Не кажучи вже про те, що в бортах згнило. Але кожен, хто приходив, намагався звідти взяти хоч дещицю, там чекала його смерть. Я можу сказати про один маленький епізод, який стосується мене і моєї родини. Мій батько, все, що було в прискринках, там сережки, намиста, все, що було коштовного, відвіз в Воронівську область. Бо кажуть, ні, це не тільки Україна була. Україна була по межі, по кордону, відмежована від Росії. І вони в Воронівську область повезли, щоб обміняти. Обміняли. Були у НКВІстів такі ключки, які здирали згори, хто на даху вагона їхав. От таким чином був знятий мій батько. Його били, побили йому, що побилися перетинки в ухові. І кров'ю він стікав. Вуха були кров'ю заюшені. Це конкретно, якби не люди, які поруч були, він вже все забрали в нього, все, що він обміняв. Але люди скинулися, хоча б дещицю він привіз, для того, щоб порятувати моїх братів і сестер, яких я не застав. Вони померли, бо запізно він повернувся. Вони померли. Я є покоління друге, яке народжене вже після голоду. Я народжений 39-го року. І тому для мене це особиста трагедія. Це особиста трагедія мого роду, сімейна трагедія. І коли мені кажуть, хоче якийсь Ігор зробити коментарі і розмежувати 17-й, 20-й, 21-й, 22-й. Це одна була лінія нанищення української нації. Прошу, будь ласка. Відродження історичної пам'яті є основне завдання для українського народу, який з 14 століття в результаті колоніальної політики Польщі, потім Московії, Російської імперії ставав манкрутом.
тобто тим, хто був позбавлений пам'яті за Чингізом Айтматовим. І тому сьогоднішній день, і взагалі закон 2006 року за президента Ющенка, який перший розпочав національне культурне відродження і дійсно будівництво української національної держави, чого не робили його попередники. Досить вдалі заходи завдяки і сьогодні проводить нинішній президент. Історична пам'ять – це те, що приведе нас до чого? До єдності нації, до усвідомлення своєї ідентичності, до усвідомлення себе людьми європейськими, до усвідомлення необхідності боротьби за цю державу. Вона виховує нашу національну політичну свідомість, а не так, як от ми сьогодні чуємо цей дзвінок від пана Ігоря. В Україні не було як такої громадянської війни у 18-20-ті. Це була війна, агресія Росії, три агресії Росії проти України для того, щоб придушити Українську Народну Республіку, яка була проголошена як на 20 листопада 1917 року. Перша війна грудень, початок грудень 17-18, потім кінець 18-19 і 19-20 рік. Остаточне вже встановлення московської влади на терені України. Громадянської війни народ не вів. Так, були Махно, були інші загони селянські і так далі, які переслідували одну ціль. Покінчити з московською царською владою і будувати своє життя. Но своє життя, тобто своєї держави, отримати землю, так як український народ був селянським народом, 95% українців із 30 з лишнім мільйонів, мається на увазі всі етнічні землі українські, які сьогодні забрала в нас Росія і відійшли до інших держав, 95% українців – це були селяни. І ця боротьба, яку пан Ігор називає громадянином, це була боротьба українського селянства за землю проти більшовиків. Звичайно, ніхто московських більшовиків. І Голодомор, правильно сказав пан Павло, Голодомор був 21-го, не 22-го років. 21-22-го це був у Росії Голодомор, який вдало вони побороли завдяки українському хлібу. Бо на Україні в 18-му році діяло десь понад 200 продовольчих загонів. Це голодні робітники, солдати, матроси, Петербурга, Москви, озброєні, які вигрібали все в Україні. А Голодомор тривав у нас до 23-го року включно з канібалізмом. Павло Тичина написав навіть поему «Чистила мати картоплю». Мати зарізала свою дитину і готувала вечерю для своєї сім'ї. І за підрахунками асоціації вчених дослідників Голодомору, яку очолював видатний наш борець за волю України Левко Лук'яненко, загинуло, правильно сказав пан Павло, більше ніж 2 мільйони. А десь нараховують дослідники до 4 мільйонів. Ну, а врахуйте Першу світову і так далі, і так далі. А тепер чому було питання, а де документи про Голодомор 32-33 років? Ну, це треба знати, якщо такі питання ставити. Голодомор 32-33 років, якщо перший Голодомор – це була теж спрямована акція, щоб придушити український національний визвольний рух, покінчити з Українською Народною Республікою і втягнути Україну вже в лоно Радянської імперії, як казав Бердяєв, то Голодомор 32-33 рік – це був також спрямований, цілеспрямований державний акт Радянської Росії на винищення українського народу, який не хотів сприймати ідеї комунізму. Оцю соціалістичну, цю колективну власність і так далі, і так далі. А ще одна з основних причин, що вже в 27-му році, коли нова економічна політика з 21 до 27 років дала свої позитивні результати, нова економічна політика – це запровадження в сільському господарстві елементів ринкової економіки. І коли вона дала свої позитивні результати, Москва побачила, що вони очухуються. У них теж не було громадянської війни. Москалі не виступали, селяни Москви, Росії не виступали проти радянської влади. Вони її, як правило, підтримували, в них общинне землеволодіння, ви знаєте, які вони господарі на своїй землі і так далі, і так далі. А от їм треба було українські селяни, які урожайність у нас зернових була, знаєте скільки? 7 центнерів з гектара, а там було 3-4, а на Київщині 12. У нас був хліб. У нас все було. У нас була матеріальна культура розвинута, 17 металургійних заводів. Ми виробляли 90% вугілля в Україні.
межах Царської і так далі. Даруйте, є дзвіночок, у нас ще ось інформація, що президент України Петро Порошенко назвав Голодомор, власне, 85-ті роковини якого відзначаються сьогодні найбільшою бідою в історії України та однією з найстрашніших трагедій людської історії минулого століття. Щоб на всіх континентах усвідомили, що не визнавати Голодомор так само аморально, як і заперечувати Холокост. І я думаю, настав час і нам самим ухвалити закон про відповідальність за невизнання цих двох безпрецедентно жахливих трагедій. І ще є дзвіночок, чекає глядач. Доброго вечора, слухаємо. Доброго вечора. Це Валерій Іванович Голосієво. Прошу, будь ласка. Я хочу подякувати і ведучому, і тим, хто в студії, пане Павле, Павло, вам подякувати. І сказати Ігорю Степановичу, що хай приїде Голосіївський район, я йому поведу в музей, яку створив Роман Крутик. Він побачить там ті документи, які говорять про тих страшних злочин комуністичного режиму. І в 22-му році, і в 32-му, 33-му, і в 47-му, 53-й. І тоді він переконається, що сьогодні потрібно поставити свічку пам'яті і схилити голову перед своїми батьками. А на Вінниччині у мене, в селі Вишенька, було знищено біля 400 мешканців мов села. І царство їм небесно. І вам всім спасибі, що ви цю вспоминаєте і про це говорите по телебаченню. Дай вам Бог здоров'я. Всього вам кращого. Дякуємо. Дякуємо дуже вам за дзвіночок. Нагадаю, що і наша журналістка Оксана Лущик зараз з нами на прямому зв'язку. Оксано, доброго вечора. Раді тебе вітати. Власне, розповідай, де ти зараз перебуваєш і що відбувається. Прошу тобі слово. Доброго вечора, студія. Доброго вечора, телеглядачі. Я зараз біля свічі пам'яті жертвам Голодомору. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих українців, які були масово, штучно знищені радянським керівництвом. Сьогодні 85-та річниця Голодомору. І буквально кілька хвилин тому закінчилася лекція, яка проводилася одним із громадських активістів. Він розповідав про те, чому замовчувались факти про Голодомор, як це було насправді, як оприлюднили інформацію про Голодомор. Наразі лекція завершилася, але ми зустріли жіночку, її звати Валентина Іванівна, і вона нам розповість зараз свою історію, чому вона прийшла сюди та про що вона хоче сказати. Кожного року в цей пам'ятний день я і моя родина, внуки, діти приходимо сюди для того, щоб згадати всіх, хто загинув під час всіх голодоморів, які були в Україні. Моя особиста історія полягає в тому, що мій рідний батько розповідав мені про те, що як його родина, мама і тато померли. Мама змушена була ходити копати рови для того, щоб їй дали трошечки чогось там, щоб зварити юшку, і віддавала дітям. Сама натомість нічого не їла. Довго вона, звичайно, не могла прожити і померла. А її чоловік, намагаючись дістати хоч щось, щоб прогодувати дітей, змушений був шукати їжу. І коли він повертався додому, то голодні такі ж самі люди його вбили і зварили. Це жахливі, звичайно, такі сторінки, про які забути не можна. І це близькі мені рідні люди, про яких я знаю вочевидь. Ось така історія трапилася із Валентиною Іванівною. І я би хотіла сказати про те, що сьогодні в день президент Петро Порошенко зазначав у своїй промові, що 14 країн світу на рівні парламентів визнали Голодомор геноцидом українського народу. І також він поклав на нас, на молодь, обов'язок зберігати пам'ять про Голодомор та вшановувати жертв. Адже очевидців самої події вже майже не залишилося. Наразі з цього місця події в мене все. Передаю слово Владу тобі. Оксано, дякую тобі. І ось про 14 країн ти згадала, а є ще одна країна, Росія, вважає, що тема Голодомору в Україні в 32-33 роках має антиісторичний і політизований характер. Власне, про це заявила представник МЗС Російської Федерації. Ну, власне, іншої позиції, інших заяв і годі було чекати. Утім, є і відповідь президента. Хотілося б, щоб хай не ми, а краще, щоб ми
а не наші діти, дочекалися неймовірно. Аби і в Росії сталися такі зміни, за яких її російська нова еліта також визнала б Голодомор геноцидом. Або хоча б покаялася за нього. Бо Російська Федерація, вона сама себе записала в правонаступники Радянського Союзу. А відтак, хоче того чи ні, взяла чомусь на себе не лише активи Радянського Союзу, а й відповідальність за злочини радянського режиму. Дуже важлива тема, пане Владе. Президент її чітко заакцентував. Це відповідальність. Справа така, що свого часу згаданий вами Левко Григорій Слук'яненко очолював такий комітет Нюрнберг-2. За Голодомори треба було покликати тих і засуджувати не тільки ідеологію, але ще тих виконавців, які причетні були до цього злочину, світового злочину. Президент сьогодні, я був там, разом з багатьма людьми, слухав його, зробив надзвичайно чіткі наголоси. Надзвичайно чіткі. Мені здається, що це одна із найтаких ємких і формул, яка сьогодні була виголошена ним. Це обов'язок світу. Угу. Світ теж повинен покаятися. Сполучені Штати Америки сьогодні ще не визнали геноцидом. А вони ж брали те зерно з України. Вони ж присилали кореспондентів своїх газет, які писали: «Немає голоду». Ми знаємо, як викрили цю брехню, коли створили конгресовий комітет по Голодомору. Ми знаємо цю історію, знаємо авторів. І справа така, що Нюрнберг-2 треба доводити. Уже немає, як кажуть тих, хто причетний, хто здійснював ці страхітливі речі, але є ідеологія, яка відроджується. Тому Петро Олексійович сьогодні сказав, що Сталін реабілітовується. І, можливо, навіть покладуть його біля того першого злочинця, який казав, який давав депеші вивезти з України стільки-то зерна. Це перші були його загони, послані в Україні, тому що Петербург і Москва задихалися від голоду, від браку продовольства. І він їх посилав, казав, там, ідіть і грабуйте. І до всіх цих голодних, матросні, всього того, що Троцький склепав цю Червону армію, ще й долучили голодних китайців. Пригадаємо всі ці речі, які нібито їх немає. Так само, чому їх немає? От перше, що вони робили, коли заходили в села, вони палили у сільських радах ті свідоцтва, які свідчили про населення того чи іншого пункту, того чи іншого села. Палили. Біблію в другу чергу палили. А першу чергу скидали вогнища всю цю статистику. І тепер до пана Ігоря. Ви знаєте про цей факт? Це тотальне було нищення. Від села до села. Тотальне спалення. Є десятки свідчень про це. І Левко Григорович, очолюючи цей комітет, він назбирав їх достатня кількість. І Володимир Маняк, і його дружина Ліда Коваленко, які очолювали першу комісію чи перший склад комітету по дослідженню Голодомору, яких відправили на той світ, їх потруїли. Ви знаєте чи ні? І одного, і другого. Це вже наші часи. Це вже в наші часи, коли вони підняли цю тему. Дуже високо. Даруйте, просто ось ще один приклад наруги над нашою пам'яттю відбувся у Конотопі, власне, на Сумщині. Пам'ятник жертвам Голодомору облили невідомою речовиною. Ось так у Конотопі деякі мешканці, сепаратисти, вшановують пам'ять загиблих. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбук начальник управління житлово-комунального господарства Конотопської міської ради Вадим Фещенко. За його словами, інцидент стався вночі. Ну, я хотів би сказати про складно жертви. Підібрати детальніше, слово. Народ наш не знає про жертви. Те, що ви назвали цифри, які сьогодні дає наше статуправління, інститут демографії, це неправдиві цифри. Правдивих цифр про жертв Голодомору взагалі немає, тому що, все правильно сказав пан Павло, спалено, а те, що залишилося, знаходиться в Москві.
всі книги, реєстри смертей і так далі, все спалено, знищено за наказом Сталіна. Але достеменно відомо, що жертви становлять, десь, правильно сказав консул Італії в Харкові Серджіо Граденіго, що Сталін поставив за мету знищити від 10 до 15 мільйонів українців, винищити його як націю і замінити їх, як він назвали його, українців, етнографічний матеріал, замінити росіянами. І Граденіго пише в уряд, що дійсно він вже виконує цю свою функцію. Вже. Він також наводить цифри, що ота ж Сумська область постраждала, як і Київська, Чернігівська, Вінницька, Харківська, надзвичайно сильно. Більше половини населення вимерло в цих областях. А взагалі кількість жертв називається мінімальна – 7 мільйонів. Це всі консули Німеччини, які були в Харкові, в Києві, Одесі. Це всі журналісти, це всі діячі державні. Від 7 мільйонів і більше називають цифру. Натомість Василь Марушко, видатний дослідник наш з Інституту історії, дослідник Голодомору, стверджує, що знайти достовірну цифру неможливо. Це тільки коли розвалиться Росія і відкриються там ті залишки архівів, які ще не знищені, а вони в них дійсно є. Хоч було наказано, як ви знаєте, що статистику смертей від голоду не вели, а писали просто хворий, там епідемія якась і так далі, і так далі. Він стверджує, що загинуло десь, жертви становлять 8,5 мільйони осіб. Але не це страшне, це дійсно найбільша трагедія взагалі в історії людства, за всю людську цивілізацію. Ну, Камбоджа, Пол Пот винищив там більше половини, ну, їх там 4 мільйони було. Більше жертв нема. Казахи постраждали також в цей Голодомор, тому що сталінський режим хотів винищити цей кочовий народ, який не піддавався колективізації. Але в Казахстані було ще 860 тисяч українців. І вони також були винищені. На Поволжі було 600 тисяч українців, вони також були винищені. В Краснодарському краї з 3 мільйонів 400 тисяч населення Краснодарського краю було також десь 1,5-2 мільйони українців. І вони були винищені, вони були ізольовані, оточені. Із села не можна було виїхати у місто. Паспортна система була в селі, не було її. І загони... А армія сталінська вже тоді нараховувала до 5 мільйонів. Уявляєте собі? Армія, панове, поліція. Є дзвіночок, даруйте, і залишається небагато часу. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора. Прошу, будь ласка. Я хотів би звернути увагу на те, що одна важлива сторона цієї трагедії, є, яка відчувається сьогодні, чомусь ми її не помічаємо. А саме, на той час були жертви, і коти. І якщо жертви це були скалічені люди, залякані і так далі, то коти, вони отримали державні нагороди, розкішні квартири, їхні діти отримали велику освіту. І сьогодні ці діти є у наших верхівців влади. І якщо ви бачите вандалізм і все інше, це є ті, що отримали за наші гроші освіту і все інше. Ці нащадки цих котів, вони є сьогодні серед нас. Почули вас. Дякуємо. Я хотів би сказати про жертви. Народ не знає, простий, і ті, хто ставлять питання, хто виступає. Так от серед 8,5 мільйонів жертв понад 50% становили діти. Уявляєте собі? Понад 50% діти. Школи були пусті. 2-3 учні, один вчитель, навіть вчителів. Діти вимерли. Діти вимирали повністю в селах. От де народився Плачида, Мясенківська на Кіровоградщині, село. Там 911 дітей. В інших селах до 100% дітей вимирало, тому що діти не терплять. Другі йдуть чоловіки, жінки найбільш витриваліші. І взагалі серед жертв Голодомору цих, будемо вважати, 8,5 мільйонів, українці становлять 91,2%. А ви скажете, ну там і русські, скажуть, хто нас слухає, і євреї, і поляки. А всі інші представники інших націй, вони не мешкали в селах. І вони становили, так, жертв серед них, за різними смертями, всього-навсього 8,8%. От росіян тоді було десь 12, до загальної кількості 12% населення України. Їх вимерло десь там, як правило, своєї смерті 12,2%. Тобто винищена була
цілеспрямовано виключно українська нація, розумієте? Оце треба пам'ятати. І це треба наголошувати. Слава Богу, що президент сьогодні заявляє, що прийняття закону про покарання, адже Голодомор наніс величезні збитки генетичному коду українців, як ви розумієте. І через те ми з вами такі, які ми сьогодні є. Через те ми терпимо ту на так звану еліту регіональну, яка розкрадає нашу державу і ніяк не дійде до Європи. І через це ми з вами терпеливі, через це ми з вами байдужі, неініціативні. У нас морально-психологічні рефлекси притуплені. Це все наслідки Голодомору. От страхіття. Відповідь глядачів. Прошу, будь ласка, і часу небагато залишається, на жаль. Відповідь проста. Безперечно, ті, хто належав до тієї категорії катів, ясна річ, вони зберегли всі свої переваги, вони були по містах. Діти їхні не так, як я, шукав дорогу, щоб мені дали довідку на те, щоб вчитися в Києві. Щоб потрапити до Києва, треба було вибивати у голови сільської ради тут довідку. Не випускали. Ми були був наказ абсолютно, не випускати. Абсолютно кріпаки безправні. І тому ясна річ, що вони все успадкували. Вони були на керівних посадах. Вони були своєю мовою, своєю культурою, своєю ментальністю. І сьогодні залишаються домінантною групою в Україні. І тому наші проблеми надзвичайно складні. І проблема ідентифікації у нас так довго триває, як і мовне питання. Бо через мовне питання ми можемо розв'язати море проблем. Фундаментальне питання вони не дають нам розв'язувати. Ви можете пригадати, кожен, хто дивиться телеефір, будь-який канал, подивіться. Чи це News One, чи це 12-й, я не буду всіх перераховувати. Ви подивіться, всі ведучі російськомовні. Всі ведучі, незважаючи на те, що в аудиторії два україномовні в гості, вони ведуть свою лінію. І ця мовна шизофренія буде доти, поки ми не позбудемося їх. Але це вже справа зовсім інших. Ну, це тут справа... працюють мовні квоти на телебаченні, вони запрацювали все-таки. Вони, послухайте мене, Владиславе, ну яка мовна? Це для російської мови повинна бути квота, не для України. Ну це безглуздя. Такої шизофренії, як каже Юрій Шевчук, це професор Колумбійського університету, немає ніде, щоб ми самі себе квотували, будучи абсолютною більшістю. Будучи в моноетнічній державі, по суті, 87% нас тут, 87 українців, ми ще й далі безправні. Тому що там домінують вмонтовані ці групи, які сьогодні прибрали не тільки ідеологію до рук, але найважливіше, вони забрали наші капітали. Угу. Вони... Так. Просто глядач чекає, і у нас залишається 3 хвилинки, щоб по хвилині відповісти. Щодо Росії, як організаторів Голодомору, треба було б сказати. От відповісти, звичайно, Росія, тобто Москва, Кремль, радянський уряд є організатором Голодомору. Це доведено, це маса документів, це постанови у 32-го року про карну відповідальність за збирання колосків, це директива Сталіна від січня 32-го року, де він наказав послати в Україну загони спецпартійних радянських військових, загони діячів і так далі, для того, щоб приступити до вигрібання українства всього істинного. Так було й сказано. Вигрібання. Оточували села і шукали, як правильно сказав пан Павло, з такими шпичками, да, шукали. І було зібрано 1 700 000 пудів хліба. Уявляєте собі? Забрано все. Соління, капусту, помідори, огірки, бобові і так далі, І селянство залишилось без нічого. І от за період, стверджує Василь Марочко, із десь з листопада, з осені 32-го по осінь 33-го року вимерло 6,4 мільйона людей. Їсти не було нічого абсолютно. Валялися трупи скрізь, люди тікали в села. 3 мільйони тікало в міста, 3 мільйони тікало із села, втекло, стверджує Станіслав Кульчицький.
Але ж їх ловили. Їх ловили, відправляли назад. Діти валялися по дорогах, в ярах. Навіть дітей, коли ловили в місті, їх спочатку направляли в спеціальні там притулки, дитячі будинки. У Запоріжжі був дитячий будинок, де були немовлята до 14 років, до 12. 800 дітей вимерло за рік, за десь рік і декілька місяців од немовляти. Їх збирали по дорогах, померли батьки, їм давали імена Анна Ахматова, Бернард Шоуці. І так далі, і так далі. Вони вимирали і писали їм, що вони померли свої там від хвороб і так далі. Насправді вони померли від виснаження, від голоду. Тому велися і організатори цього, звичайно, радянський уряд. А в Україні хто керував? В Україні керували росіяни і євреї. Євреї і росіяни становили в уряді, в колегіях міністерств, і в наркоматах. І в апаратах центральних становилось до 40%. Українців там було десь 20-30%. Зрозуміло, дуже мало часу, але хочу, щоб ще глядача послухали. Доброго вечора, прошу, будь ласка. Вечір добрий, Юрій Бобер, Київ. Дивіться, пане Мовчан, більше всього до вас репліка. Знаєте, слухаю вас про страшне жахіття вашого дитинства, все таке інше. Ви приводите, згадуєте Левка Лук'яненка, так? Хочу вас запитати, ну, на жаль, зараз його не можу запитати, чи не їсте ви зараз тих їжаків, про яких ви згадуєте ваше жахливе дитинство, так? Чи коли він поїхав з молодою жіною в Канаду, то чи не запитували ви тоді його, чи не їсть він в Канаді тих їжаків страшних? Пан Мовчан, ваша Народна Рада чи зрада 90-х, які здали Україну у паразиту пройти світу кучми, розумієте, вас потрібно перш за все запитувати про тих їжаків. Зрозуміло. Зрозуміло. Я не буду давати відповіді, вам відповідь дала історія. Я розумію, що ви із гвардії Симоненка. До побачення і назавжди. Ну що ж, на цьому, на жаль, на такій ноті ми будемо ставити. Надзвичайно дякую вам за участь у програмі. Дякую, що знайшли час до нас завітати. Глядачам нагадаю, що Павло Мовчан, громадський діяч, поет, перекладач, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка, голова Всеукраїнського товариства просвіти імені Тараса Шевченка, а також депутат багатьох скликань. І Петро Чернега, професор, доктор історичних наук, були гостями цього блоку програми «Київ Лайф», а далі будемо говорити вже за лічені хвилини про таке. Отже, виступи російських артистів в Україні тільки після дозволу СБУ, яку перевірку мають проходити виконавці з Російської Федерації. Контроль суспільства, чому деякі українці дедалі частіше зривають концерти про російський зірок, а деякі громадяни створюють аншлаги. І якими подіями запам'ятався цей день, субота, 25 листопада у столиці. Про це вже за лічені хвилини. Дочекайтеся.